До слова, яка цікава іронія долі. Вадим настільки вкладався в кар'єру Олі, що з часом став, як говорить співачка, банкрутом. І вже зараз чи не повністю фінансово забезпечує сім'ю саме Оля. Втім, вона розповідає, що свого часу отримала все, що хотіла, і навіть більше. Мовляв, купалася у дощі з діамантів та інших коштовних подарунків. Будь-яку її примху Вадим виконував для своєї коханої. Ба більше, навіть одного разу подарував їй пенсію. Тобто, якщо батьківщина не дасть їй якесь звання заслуженої чи народної артистки, вона все одно буде отримувати пенсію. Чоловіку щось там вклався, і у неї будуть непогані такі нарахування в старості.